третій місяць поспіль реабілітацію у клініці проходить військовослужбовець Данило. Розповідає, травму отримав під час бойових дій. Проблема у мене грижа в шейному відділі, протрузія в шейному відділі, грижа в поясничному відділі. Травму отримав, можна сказати, производственно. Перше заняття було тяжело, потім наступне заняття я почував, що стало намного краще. Від початку повномасштабної війни реабілітаційну допомогу воїнам надає Владислав. Крім того, говорить, займається із дітьми, у яких є порушення осанки після тривалого дистанційного навчання. Працюємо на даний момент з військовими, як йдуть травми по коліні, суглоби, переломи, різні оперативні втручання після поранень. Коли дітки вже від 6 і більше років, то працюємо на витяження хребта, іде вирівнювання їхньої спинки, іде, виходить, відстань збільшується їхніх хребтів і спинка вирівнюється. Робляться спеціально підібрані вправи до їхнього діагнозу. В березні 2022 року лікарня відновила свою роботу, розповідає Дмитро Моторний. Говорить, вже з квітня того ж року запустили проєкт для військовослужбовців. Вирішили наші лікарі, що будемо якось рухатись в сторону або шпиталів, або щось такого, готуватися, відновлювати людей після поранень. І почали пропонувати нашу допомогу. І потім вже пішли військовослужбовці зі шпиталів. Ну, а також лікарі міста направляли до нас періодично пацієнтів, які також потрапили під обстріли, отримали значні травми, ушкодження, яким була потрібна реабілітація. Щомісяця за проєктом клініка надавала безоплатну допомогу 20-30 пацієнтам. Через це працювали у збиток, говорить Дмитро. За допомогою мікрогранту від Європейського Союзу у розмірі 150 тисяч гривень оновили обладнання та збільшили кількість персоналу. Якби не цей грант, ми би закрились. Просто нам дозволив цей грант, це значить тепловий насос. Нам також треба було вирішувати питання зі збільшенням кількості ліжкомісць. Це от такі кабінки, як ми зробили, в тому числі за кошти гранту. Кожен боєць в лікарні отримати безкоштовне лікування може за двома програмами – «Сила справжніх» та «Повага до військовослужбовців». Для цього необхідно звернутися до медичного закладу за консультацією та отримати направлення від військового лікаря, розповів Дмитро Моторний. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.